Нетверезі водії стали винуватцями двох ДТП у Тернополі. Подробиці у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. П'яні водії за кермом стали винуватцями двох дорожньо-транспортних пригод, які трапилися у Тернополі у четвер, 15 квітня. В 16:00 по вулиці Шептицького водій автомобіля Volkswagen, житель міста Шумська, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, як в подальшому встановила медична експертиза, 1,9 проміля, здійснив наїзд на 15-річну дівчину. Водій, повертаючись у вулиці Оболоня на Шептицького, не впорався з керуванням та в'їхав у натовп людей та торгівельні ятки. Дитину, яка стояла там, закинуло по інерції під припарковану вантажівку, в яку одразу врізався і легковик. На водія накинувся обурений натовп. Якби то твою дитину так зробив, ти би так терпів? Ти би так терпів? Знаєш що, ми всі маємо діти. Один з чоловіків, який відмовився представитися, заявив, що винуватець дорожньо-транспортної пригоди – працівник міліції. Особа, яка дала цю інформацію, назвати свої анкетні дані, відмовилась категорично. Однак, з метою перевірки даної інформації, на місце пригоди ми викликали інспекцію особового складу, управління міліції, працівники якої, приїхавши на місце події, перевіривши документи водія, з'ясували, що абсолютно ніякого відношення дана особа до правоохоронних органів, зокрема до працівників міліції, немає. Власник «Фольксвагена» відмовлявся на місці пройти тест на вміст алкоголю в крові. Це викликало обурення громадян. Його міліціонери разом з кількома мешканцями краю повезли на освідчення до лікарні. Результат медобстеження показав, що чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. Дитину з травмами доправили до обласної дитячої лікарні. Загрози її життю немає. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася о 19-й годині по вулиці Острозького. Автомобіль «Вольво» на пішохідному переході збив жінку та втік. Потерпіла отримала тілесні ушкодження, зокрема перелом лівої руки. Правоохоронці одразу оголосили операцію «Перехват». На місці пригоди в той час опинилися двоє громадян, які бачили цю подію, бачили, що водій з місця події з'їхав, вчинили за ним переслідування, внаслідок чого нам вдалося оперативним шляхом знайти з їхньою допомогою цей автомобіль в приватному секторі Кутківців, автомобіль вилучити, водія та його пасажира, які обидвоє перебували в стані алкогольного сп'яніння, доставили в управління. Тікаючи з місця автопригоди, «Вольво» зачепило ще й іншу автівку. Обидві події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 частиною 1 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження». За двома фактами буде проведено об'єктивне розслідування.